маска, у артиста цього є! Чорна маску, не знімає він ніде! Інтригує чорна маска і Сорбону, і Монмарт. Ви скажіть мені, будь ласка, що за дивний акробат? Не спеши, а раз не виконує артист, то ніколи чорну маску не знімає. Париж тільки говорить, що про вашого таємничого містера Ікс. Пане директоре, а чому я завжди виступаю в чорній масці? Можливо, тут якась романтична таємниця? А вже ж! Ходять чутки, ніби якась жінка зіграла фатальну роль у його житті. Жінка? Цікаво, хто вона? На жаль, цього ніхто не знає, окрім... Окрім кого? Окрім самого містера Ікса, ясна річ. Пане директоре! Пане директоре! Вона приїхала! Наша Теодора Бриття! Але друге відділення розпочинаємо! Приїхала наша Теодора. Найвродливіша жінка Парижу. І кохана нашого шефа барона де Кривельяка. Треба зустріти її, як на те заслуговує. І його гроші. Сподіваюсь, номер містера Ікс ще не починався? Ви приїхали дуже вчасно. Ви не пропускаєте жодного виступу цього таємничого бластя, мабуть. Дуже цікавитись ним. Так, але тільки як артистом. В іншій ролі мене ніхто не цікавить. Я не знаю, де живе, ми до щастя принесе.
моєї ложі. Вона вже тут, вона щойно приїхала. Знаєте, на квартирі Дорога мені сказали, що вона приїхала до цих постанов, не дочекавшись мене. Скажіть, вона знущається з мене. Гарована столу дитина Якова, нащадка хрестоносців короля з какової сталі. Надзвичайний спадок старовинний типу. Вона сказала, що жити доведеться не стріло. Бо багато не знайомі дій. Серйозно повірити, такі тудниці. Посол, не доведи, що я буду. Я не хочу тобі гроші. Знайди мені гроші. За хвилиночку. Що не зважати на любов по моїх корнячих. Ох, до чого ж це кохання виснажлива штука. Я прошу вас лише на одну хвилиночку. Я прийшов дивитися програму, а не на вас. Що ви хочете від мене? У вас є ложа? Ложа є, а бажання розмовляти з вами немає. Схаменіться. Це з барон де Крівілля, нащадок хрестоносців, король скакових стаєнь. Я коней боюся. А хрестоносцями взагалі не цікавлюся, будь ласка. Але, напевне, вас зацікавлять 100 франків. 100 франків? 100 франків? Що ж, може я й віддам вам ложу, але за однієї умови. Ви повернете мені її тоді, коли буде виступати іноземна акробатка міс Мабель Гібсон. Згода. Даремно ви не попросили більше. Послони за мною. А мені більше не треба! Зато тепер я зможу цілий тиждень відвідувати цирк і щодня купувати великий букет білих троян для моєї чарівної акробатки, для моєї єдиної втіхи! Це вона! Добре було б з ним познайомитися. Ця англійка моя доля! Ну, сміливіше, Тоні. О, як боязко. Як легко це зробити, коли не кохаєш, і як важко, коли по-справжньому закоханий. Хелло! Сорі. Господи, це він? Хелло! Він іноземець. А я англійською ні бельмеса. Hello. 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 Goodbye. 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 Good night. Good night. Good night. Це той іноземець, який приходить на всі мої вистави, а я англійською не розумію. Міс! You, and, box, ball. Football. Ball. Up. Yes. Good. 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 I am. Shake. I am shake. Shake. Господи, уявляю, який дурний вигляд я зараз маю. Ну що ж ти сказав? Єдиний чоловік, який мені до вподоби, для мене однаково, що німий. Міс, ви. I am. Ви.
можуть є. Зрозуміть. Мої почуття по виразу мого, я ж це згадав. How do you do? Ви зрозумілою мовою вмієте? Ви заговорили? Що, ви зовсім не іноземка? Ні, я француженка і живу тут, в Парижі. А на афіші написано, що ви іноземна акробатка. Ні, це рекламний трюк, щоб привабити публіку. Мене звати Марі Лятуш. Вас? А мене Тоні Бонвіль. Я, так як і ви, чистокровний француз, я дуже люблю цирк. І я підготував для вас декілька номерів. Ось перший. Одна кулька. Гарей! Хоп! А другий трохи складніший. Три. Три кульки. Ого. Але. Ну і третій найскладніший. Підтримайте мене, будь ласка. Я його... 4-5? Довго готував. Ні. Складніше. Але... Хоп! Ей! Допоможіть! І взагалі, моя матуся хоче, щоб я покинув навчання і працював із нею в ресторані. Та ви при ресторані. Ні. Я, точніше, я поки що при мамі. Але ж це все не важливо. Головне, що ми з вами нарешті познайомилися. І взагалі, щоб ми з вами були разом. Кожен вечір я у цирку знову бачу вас. У неділю дві вистави в будні тільки раз. Вас побачив і назавжди закохався я. Усе це моє життя. У цирку все моє життя. Я зачаровано дивлюся на любов свою. Я у цирку на виставі, наче у раю. У повітря я до вас мріями лечу. Браво, ласівко моя, браво, я кричу. Не може в циркві не любить, у свято кожну бить. Танцює весь бастон, розум і смон. Бенгальський тигр стримає мікрофон, а влад грає на трубі. І кидає тобі. Відомо, що сміятись, кожного не гріх, а що найкращий лікар собі. Мене вдача, акробата, наче з висоти. Тоні, це для мене свято, я у залі ви. Я щаслива, що на сцені бачу тільки вас. У цирку все моє життя. У цирку все моє життя. У цирку з гості не буває цирк для доброти. Ви погляньте, я але людям очі дітвори. Thank you.
Невже ніколи не почую люблю? Завжди безсоння до світанку печаль. На підвіконні не для мене свіча. Чарівна коска, мапелюска крожаля. Містер Ікс. Босоне, познайомте мене з ним. Це неможливо. Він не знайомиться ні з ким і ніколи. Босоне. Ну гаразд. Тільки заради вас. Містер Ікс, я хочу представити вас одній дамі. Її ім'я Теодора Вердіє. Як? Ви? Вас звати Теодора Вердіє? Так. Скажіть, що змушує вас ховатися під маскою? Можливо, примха. А можливо, реклама здібного плаття. А якби я попросила вас зняти маску, то... То я все-таки мусив би вам відмовити. Як? У вас, циркового клоуна, вистачає зухвалості відмовити наші Теодорні? А яке у циркового клоуна підстави робити виняток? Тоді я сам. Я сам зірву з вас маску. Сам. Сподіваюсь, ви не дуже вдарились. Босоне, не смійте чинити скандалу. Негайно забирайтеся геть. Лазень! Циркач! Фігля! Дуже вдячний. Ви позбавили мене від продовження цієї вульгарної сцени. Ні, навіщо? Я щиро захоплююсь вашим мистецтвом. Не пригадую більш цікавого циркового. Мадам Вердіє, навіщо ці банальні компліменти? Банальні компліменти? Я ненавиджу брехню. Вон як? В такому разі для вас у мене є багато прикрих слів. У вас? Для мене? Прикрих слів? Не розумію. Ми щойно познайомились. Це правда. І водночас неправда. Але ж ми зовсім не знаємо один одного. Помиляєтесь. Я вас знаю і навіть дуже добре. І ви мене теж. І я? Вас? Я гадав, що буду ненавидіти вас. Я гадав, що буду зневажати вас. А замість цього я... Замість цього я...
Я не можу зрозуміти вас. Я вас не знав, але страждав лише через вас. Зустріти вас, помститись вам, я мріяв не раз. Прийшов мій час, і доля нас вічна візвела. Дивлюсь на вас, але мовчу, і гніву не. Теодорію 18 раз, а вона у 18 раз відмовила мені. У 19 у мене точний облік. Ну як це так, постійні відмови. І кому? Мені, барону Гастону де Кревільяку, герб якого налічує рівно 1000 років. Ще декілька місяців у мене точний облік. Вона сказала мені прямо в очі, що мої постійні залицяння їй набридли, що мій титул їй не потрібний, що вона скоріше погодиться стати дружиною простого циркача, ніж моєю. О, я жорстоко помщуся за цю образу. Ви
гра. Гніально! Як це раніше мені не спало на думку. Від любові до ненависті лише один крок. Я, здається, його вже зробив. Теодора сміється з мене, їй весело, дуже добре. А тепер я посміюся з нею. Я хочу цю іграшку. Вона буде моєю, ясно? Ну, поки що ні, але ідея мені подобається. А що ви замислили? Скоро дізнаєшся, йди геть. Публіка буквально збожеволіла! Пане директор, годі! Я втомився. Міс Гібсон! Міс Гібсон! Ви готові на вихід? Так, готова. Ап! Ап! Справжній король цирку, містер Інс. І крім таланту, така надзвичайна таємничість. Скажіть, невже ніхто і ніколи не бачив вашого обличчя? Тут у цирку? Ніхто і ніколи. Це моя непорушна умова, вписана у контракт. Директор проти цього не заперечує. Він спритний ділок і добре розуміє, як любить усілякі таємниці наша публіка. І що ж ваша маска вам не набридає? Аж ніяк. Невже ви гадаєте, що нам, артистам, приємно, коли на нас показують пальцями на вулиці? Переслідуєте скромними поглядами, набридають розпитуваннями. Ви ж знаєте, як до нас ставиться ваше вище товариство. Ми ж для вас іграшки, бояци. Ні, я звик до своєї маски навіть полюбив її. Ну що ж, це мене цілком влаштовує. Сьогодні я, барон Гастон де Кривельяк, влаштовую бал. Його прикрасить найчарівніша жінка, в яку я, на жаль, закоханий. Я здогадуюсь, хто вона. Вірніше, чув про це нещодавно. Це Теодора Вердієв? Саме вона. Я представлю вас їй на сьогоднішньому балу. Ви молоді, стрункі і напевне, вродливі. Спробуйте зацікавити цю гордовиту жінку, сподобатися їй. А потім... Що потім? А потім робіть, що робите, що хочете, мені це байдуже. Для мене це так, веселий жарт, легка містифікація. Ну, що ви на це скажете? Не приховую, пане бароне, ваша пропозиція для мене дуже доречна. Але застерігаю вас, в мене зовсім інша мета, і іграшкою в ваших руках я не буду. Згода, згода, згода. Отже, ми обоє обіцяємо мовчати. Слово честі. Я чекаю вас тут після закінчення вистави. Стривайте, а як же ми вас назвемо? Мені це абсолютно байдуже. О, ні. Без гучного титулу обійтися не можна. Я назву вас, ну, хоча б граф Анрі де Шатоне. Граф. Сама доля послала мені цього барона. Ось і настала година нашої зустрічі, Теодоро. Ви змусили мене все життя поневірятись. Ви відібрали любов того, хто замінив мені батька. Любе Етьєне, завтра я одружусь, і моя Теодора стане мадам Вертьє. Але вона ставить одну умову. Я повинен назавжди порвати з тобою. Пробач і прощавай. Твій дядько Еміль Вертьє. Через вас, Теодоро, я втратив можливість вивчати своє улюблене мистецтво. Може, саме тому не став справжнім, видатним музикантом. 6 років.
6 років я гадав, що ви варті лише самої зневаги. Аж поки сьогодні не зустрів вас. Виявляється, що ви, саме ви та жінка, якою я стільки разів потай милувався з манежу. Я повинен розгадати вас. Але чому? Хіба я погано виступала? Ні. Ні, ви були не досить уважні до моїх гостей. Чому ви відмовилися йти в ложу номер 5? Тому що я не знайома з цими добродіями. Це байдуже. Байдуже! Ще одна така витівка. Я вас звільню! Досить! Не забувайте. Дівчина плаче. Давайте, вона актриса. Це слово потребує поваги. Ах, містер Ікс. Містер Ікс, якщо всі актриси будуть відноситись без належної поваги до моїх постійних відвідувачів, то забаром плакати доведеться мені. Запам'ятайте це, гордячко. Марі, заспокойся, Марі. Він не вартий твоїх сліз. Але коли він мене звільнить, на що я житиму? Не бійся. Директор не наважиться. Я йому потрібен. Розумієш? Забудь його слова. Забудь цих пихатих панів у ложах. Для них ми не люди, лише фігляри, циркачі. Аплодувати нашому мистецтву це вони можуть. Вони вдячні нам за те, що ми даємо їм кілька гострих переживань, лоскочимо їх нерви. Хоч і нерідко ризикуємо власним життям. Але щоб дама з вищого світу дала блазневі поцілувати руку, руку, яка щойно аплодувала йому. О ні, такого дозволяти не можна. Марі! Але ж є інша публіка! Той, хто грош останні платить за квиток у цирк, від кутюр не має плаття, але любить сміх. Той, хто любить наші жарти, поважає трюк, той для нас глядач бажаний і найкращий друг. Самий вірний, самий добрий, самий щирий друг. Вас, друзі, я щиро люблю, своє мистецтво тільки вам я віддаю. Хіба не в цирку цікаво відпочити, мабуть, для цього це зробити. Мабуть, ми всі одна сім'я. Так посміхнися, смілива моя, зітрислю з очей, я б на того забуть. Даруй мені радість, і цьому наша доля щастя. Даруй мені з тобою віру, надію і любов.
приємний сюрприз. Шановні друзі, дозвольте запросити вас на бал, який я даю на честь мого давнього друга, графа Анрі де Шатоне. Я чекаю його з хвилини на хвилину. Я жовтий усім відомий, боротьбу вбиту за приз. І на цьому іпподромі обіцяю вам сюрприз. Наш народ хитрує слава, він для цього має тиск. Я влаштую все чудово на інтригу і артист. Він влаштує все чудово на інтригу і артист. І народ хитрує знову, що зіграти приз. Свято моє без вас буде таким чорливим. Вас розважати буду я, якщо не вам завгодно. А нагорода лиш одна, ви скажіть мені, я згодна. Познайомитися з вами.
побачить вас, високий клас. Це мені приємно чути, але так не може бути, щоб раніше зустрічались з вами хоч би раз. Все гаразд. Я вас побачив і згадав ці очі чарівні, які вже зустрічалися мені. Інтригає. Ці очі не забудь мені, вони приходили у снігу зоряному варені ночі. Вам що за все? Отже, веселий бал на честь свого друга графа Анрі де Шатанеф, чарівної Теодори і її краси! Thank you.
щасливі? Так, я справді щаслива. Мені здається, що це найпрекрасніший день у моєму житті. Як знати? Може навпаки? Невже ви не розумієте, що всі давно розгадали вашу таємницю? А навіщо мені її приховувати? Ні, бароне, не намагайтеся затьмарити моє щастя. Танцюйте, співайте. Можливо, це ваш останній щасливий вечір з Анрі. Граф Анрі де Шатонев. А ось і живий кінжал, яким я поранив це гордовите серце. Прошу пробачення, що запізнився. Я був зайнятий. Розумію, стрибали, переверталися. А ми всі давно чекаємо на вас. Особливо одна жінка. Скажіть, Анрі, а чому ви обрали саме цей костюм? Щоб сподобатись цій жінці. Я заспіваю одну веселу морську пісню. І гадаю, що вона ласкаво посміхнеться мені у відповідь. О, ні. Спочатку заспівайте її нам. Адже кожному чоловікові корисно знати таку пісню. Просимо. Гаразд. Я заспіваю її вам. Але не кожному чоловікові ця пісня допоможе. Наш моряк! Стає на смак і каже так. Наш моряк! Знов іде дев'ятий вал. Вирай штурвал. Торкає чайка хвилями, Під білими вітрилами, прямує корабель. На вітрі і під зливами, зорями манливими, моряк співає про любов від моря до небес. Саватар і журба, ураган для моряка. Над морем пісня моя, наче парус корабля, серце несе у замріяні края. Знайде моряк зоряний шлях, там, де причал любові, де побачу милу знову. Пісня моя, наче парус корабля, серце несе у замріяні края. Знайде моряк зоряний шлях, тільки на всі паруса. Мандрою очі туманами, моряк ми океанами, додому повертайся, наш моряк у добрий час. А як вони зустрілися, і що там говорилося, і зоряним, і тільки лиш вони. Час мине, і розлука промине. Над морем пісня моя, наче парус корабля, серце несе у замріяні края. Знайде моряк зоряний шлях, там, де причал любові, де побачу милу знову. Пісня моя, наче парус корабля, серце несе у замріяні края. Знайде моряк зоряний шлях, тільки на всі паруса. Thank you.
не дивуйтесь. Дайте спокій, мадам Вердіє, правда-правда. Не залицяйтесь до неї і не шукайте її любові. Дивне прохання, але чому про це просите саме ви? Заради одного чоловіка. Найкращого в світі, розумієте? Я бачила, як він на неї дивиться, коли вважає, що на нього ніхто не дивиться. Розумієте? Добре, мадмузелі, я віддам Теодору цьому чоловікові, якщо вона його не прожене. Не прожене. А якщо прожене? Що тоді? Тоді я також відмовлюсь від неї. Я рада, що не помилилася вас. До побачення. Виконаю доручення Марії. Мадам Бердіє, я скрізь вас шукаю. Зате я вас не шукаю. Мені набридли всі мої постійні прихильники. На мене не розраховуйте, мене цікавить зовсім інша жінка. Чого ж ви хочете? Вам загрожує небезпека. Що мені загрожує? Нащадок хрестоносів і його скорпіон, чи то опосон. І вдень і вночі за кожним вашим кроком стежать наймані нишпорки барона. Вони задумали завдати вам якогось підступного удару. І тому ми з нареченою вважаємо за необхідне застерегти вас, мадам Бердіє. Повірте, у вас є віддані друзі. Розраховуйте на нас, мадам Бердіє. Розраховуйте тільки на нас. Радного титулу, чужого вбрання. Час вже кінчати комедію, поки вона не стала драмою. Час вже скинути маску і стати самим собою. Я покладу край інтригам барона і зруйную його плани. Сьогодні ж! Андрій! Теодоро! Чому вас знову не було на початку вечора? Мені це набридло. Завтра після обіду я забираю вас у полон, і ми поїдемо до цирку дивитись нову програму «Принца Арени». Справа в тому, що я не можу з вами поїхати до цирку. Я не хочу чути ніяких заперечень. Ні. Між іншим, ви знаєте, цей таємничий містер Рікс щоранку посилає мені букет свіжих червоних троян. Вам смішно? Як вам сказати? Принаймні дивно. Вам дивно? А от уявіть, Теодоро, що на моєму місці той самий загадковий містер Рік з його повсякчасною маскою на обличчі. Що ви тоді сказав? Хіба це можливо? Не смішіть мене. Закоханий блазень. Та хіба ж він не людина? Хіба в нього немає очей, щоб бачити вас? Серце, щоб кохати вас? Невже він мусить весь час носити маску не тільки на обличчі, а й на серці? Як палко ви захищаєте його. Знаєте, декому могло б здатися, що ви говорите про себе. Зрозумійте ж, Андрій, але ж містер Рікс – блазень. Це він, мабуть, знає не гірше за нас з вами. Хіба його праця не заслуговує на повагу? Такі, як барон, можуть думати інакше, але ж ви! Що поробиш? Так думає все знать. Чи мені боротися з нею і навіщо? Я бачу, ви засмутились. Даремно ми перейшли на цю сумну тему. Давайте краще продовжимо нашу вчорашню. Чего? Не чего.
Сенсаційну новину за викриття таємниці містера Ікс. Я запросив найкращих детективів. Платив величезні гроші, звичайно, бачив. Сам бігав день і ніч. І сьогодні дізнався його таємницю. Ну, кажи швидше, хто він? Це Етьєн Бердьє. Племінник Емілія Бердьє, покійного чоловіка нашої Теодори. Що ти кажеш? Оце так сенсація. Кажи далі. 6 років тому
літній дядечкою Етьєна одружився з юною і чарівною Теодорою. Етьєн, звичайно, поздоровив свою нову тітоньку. Проте невинний по суті лист молодого вродливого студента збудив ревниві побої моє дядечка. І він під якимось приводом порвав з ним та позвав спадщину. Обурений Етьєн, не маючи коштів закінчити освіту, залишає консерваторію, де він робив величезні успіхи, і стає славетним артистом. До речі, не випадково, адже він і до того часу захоплювався цирком. Правда, кумедна історія? Так. Тепер багато що стає зрозумілим. Але ти не одержиш 3000. Чому? Тому що одержиш 5, каже далі. Далі буде ще кумедніше. Засліплений ревнощами дядечка Етьєна, ну все ще боячись повернення можливого суперника, переконав Теодору, що Етьєн – ниця і користолюбна людина. Він збрехав Теодорі, що Етьєн, аби перешкодити шлюбі від дядечка. Сам розпустив плітки, що був її коханцем. Це правда? Та звичайно ж ні. Наївна дівчина, яка ніколи не бачила Етьєна, була так обурена його підступністю, що досі вважає його останнім мерзотником. Правда? Смішно. Смішно? Ну, звичайно, смішно. Це ж справжнісінька комедія. Так. Але ти не одержиш 5000. Чому? Тому що одержиш 10. Іди і будь німий, як риба. За 10000 я ладен оніміти на все життя. А ось тепер, коли я знаю його таємницю, і він, і Теодора, остаточно в моїх руках. Які новини? Найкращі в світі, бароне! Теодора сказала, що кохає мене. О, це надто смутна звістка. За моїм планом вона повинна була захопитися мною, на цьому захопленні опектись, а потім стати моєю. Скажу вам відверто, граф Анрі де Шатонеф повинен зникнути так само таємничо і несподівано, як і з'явився. Ви маєте рацію. Граф Анрі де Шатонеф мусить зникнути, а я залишаюсь. Дивіться, що вам не довелось пошкодувати про це. Отже, 300! Що 300? 300000 франків! І ви зникаєте з обрію. Барон, не все продається! Містерикс! Пардон. Граф Анрі де Шатонеф. Але все купується. Барон, я не продаюся. Я сьогодні ж розповім Теодорі всю правду. І якщо вона відмовиться від мене, то можете догравати з нею, яку хочете, комедію. Але якщо вона не відмовиться від блазня і циркача, то непомітно зникнути з обрію. Змушені будете ви! Запам'ятайте цей барон. Стривайте! Ваше слово честі! Я і так занадто довго мовчав через нього. Сьогодні я розповім Теодорі всю правду. Побачимо. Містер Ікс. Теодора, я повинен все розказати вам, розкритись вам нарешті.
Але чому ви така засмучена? Як мені набрид цей барон? Тоді чому ви буваєте у нього? Мушу зізнатися, мені нелегко бачити вас поруч з ним. А чому ви буваєте у нього? Здається, ви теж не в запиті від нього. Та я тут буваю заради щастя чути вас, милуватися вами, а ось ви... Мовчіть! Невже ви засліпли? Невже ви думаєте, що я приїжджаю сюди милуватись бароном з його кіньми? Ні! У мене на серці зовсім інша людина. Пам'ятаєте нашу першу зустріч? Там, у цирку? Я все пам'ятаю. То ви кохаєте? Вперше в житті кохаю. Вперше? Але ж ви були одружені. На жаль. Була. Коли моя мати помирала, вона зажадала, щоб я вийшла заміж за відданого друга нашої родини. Я тоді була молода, наївна, і я поступилася. Але то була повага, не любов. А зараз вперше заговорила серце. Ви мовчите. Oh,
Тоні, як твої успіхи? Чудово! Я встиг застерегти Теодору, а твої? У мене теж все гаразд. Граф де Шатонеф обіцяв мені відмовитись від Теодори. Але мені здається, Теодора дуже захоплена графом. І взагалі не має наміру відмовлятися від нього. А я тобі кажу, Теодора покохає містера Ігоря. А я кажу, граф Анрі де Шатонеф. А я тобі кажу, містера Ігоря. А я кажу, граф Анрі де Шатонеф. Містера Ікс. Анрі де Шатонеф. Містера Ікс. Анрі де Шатонеф. Побачимо. Подивимось. Поглянемо. Нам ще рано сваритися. Ми ще навіть не одружилися. А хочеш поїхати повечеряти сьогодні вдвох? А якщо в ресторані твоєї матусі, я згодна. Це цілком пристойно. Ти все ще не уявляєш собі, що таке моя матуся. Вона трощить тарілки з усілякого приводу. Тарілки? Тарілки. Трощити, можливо. Але тільки не Марі, а? Подивись, які в мене м'язи. І тоді... Ого! О, з такою жінкою не страшно ходити вночі темними провулками. Жоден бандит не нападе. А як нападе, то пошкодує скіту. Захищайся! Подивись, який у мене удар. Вибач. Покажи, я не навмисно. Я уявляю, якби це було навмисно. Я хотіла зробити лівий стрінг, правий. Не треба, я вже все зрозумів. І взагалі, ти і моя бабочка. Що? Чудова парочка. Разом я тебе не дам образить, тільки спор гартує волю нам, дарує шанс. Я тепер свою матусю майже зовсім не боюся, все зроблю лиш так, як хочу сам, пробачте, прошу вас, моя мама. Коли прийшла любов, я в сонці жерпала є кров, і ваш мав дивний сон, зліва старий шансон. Немає перешкод, немає перепон, є чари і вогонь в своїй долонь. Любов – це наш умир, ми всі розумні, як Шекспір. Донаємо посовет, нас місю жит. Любов – казка, що кожного жде, замріє нервий, прийді густа йде. Любов – це тільки мрія. Два молоді крила. Я матусі гляну в очі, одружитись, мамо, хочу. І не треба бити тарілки, а навпаки. Філіжанки, склянки бити, тільки шкоду наробити. Пелюшки, а потім іграшки, бабуся циркачат, це просто клад. Коли прийшла любов, як сонця запалає кров, і наш мовний сон, свій мастерій шансон. Немає перешкод, немає перепон, є
чари огонь своїх долонь. Любов – це наш любим, ми всі розуміємося в стрім. Складаємо сонет на свій сюжет. Любов, мов казка, що кожного вже замріяли орфей. Еврідіку знайде, любов – це тільки крія. Доведеться розкривати Теодорі свою таємницю. Невже? Я розповів їй усе сам. Це правда? Уявіть собі, ви щаслива людина. Її рішення вийти за вас заміж непохитне. Так? Слово честі нащадка хрестоносців. Більше того, заручені відбудуться тут, зараз же. Я про все подбаю. Від усього серця вітаю вас. Я запросив його друзів. Цирковий народ.
лазнів, фіглярів. Не може цирк мене любить, у цирку свято кожну мить. Танцює весь постон розумний слон, бенгальський тигр стрибає крізь вогонь. Тут сила, мужність і краса, цілий вечір чудеса. Чудеса в лідому щасті, я пізь кожу не крикав, чи не краще віка. Чудовий має хист,
Він просто принц арени. Прийшов у місце Ніц. Не зрозумів, Берлет, мені напиш, що цей портрет. Пасоне, поясніть цій дамі, в чому тут секрет? Щастя шукала і Бог кохала, графа красуня молода. Але графа містер Річ, то дві людини, а от той. Що ми маємо сюрпризи, наречені містер Річ? Чести шлюб чекає вас, я помсти ждав, мій час прийшов, не бачив світ таку любов. Ви цирку, принцеса, красуне моя, а ваш наречений паяц. Боже, це просто жар. Ви, сміючись, відмовились від 20 освідчень барона Гастона де Кревельяка. Ви з захоплення прийняли перше ж освідчення циркового клоуна. І тепер ваш графський герб, блазенський ковпак і бубонці. Женіть геть цього циркача, Теодоро. Женіть, поки не пізно. Ні. Ваші образливі слова не змінять мого рішення. Я кохаю його і вийду за нього заміж. Теодоро! Барон, ви програли гру. Побачимо. Теодоро, він обдурив вас двічі. Він видав себе за графа Анрі де Шатане, хоча був містером Ікс. І він видав себе за містера Ікс, хоча був... Ким? Негідним племінником вашого чоловіка. Етьєном Вердьє! І ви мовчите! Розбити цей чорний обман і в очі погляньте мені. Скажіть мені, графе, простими словами, всю правду цитом або ні. Та він мовчить зліває зрослість. Якого я кохала, величі я. Чому ви мовчите? Скажіть же хоч слово. Над нами сміються. Вони сміються. Я до цього звик. Ну, от і все. Мадам Бер'є, я хутка узнав, це через вас я так страждав і доблю зламав. Прийшов мій час, і доля нас вічна відзвала. Дивлюсь на вас, але мовчу, зайві слова. Чудово зіграли свою роль.
Ось вам костюм блазня. І марш на арену, там ваше місце. Так. Моє місце там. Я артист. І за це, панове, ви мене зневажати готові. В цирку до шматочки, давай.
Алло? Так, метр дотель, пелікан слухає. Що? Чого бажаєте? Скаженого фазана! А, смаженого фазана. Такого м'якого, такого соковитого, такого підсмаженого зі скоринкою. На жаль, фазана немає, я його вже з'їв. Бефштекс? Ні. Бефштекс не раджу, не прожуєте. Сам куштував, зуба зламав. Та не дуба, а зуба. І взагалі, в нас нічого немає. Краще йдіть до рудого пса. Ні, це ресторан навпроти. Це. Не розумію. Не розумію. Чого всі неодмінно прагнуть потрапити саме до нас у ресторан? Ніби у нас годують без грошей. Господи, як мені набридло мати мороку за тими відвідувачами. І що я тільки не роблю, щоб відвадити клієнтів від нашого ресторану, нічого не допомагає. 40 років одне й те ж саме, одне й те ж саме. Та, саме сьогодні минає рівно 40 років, як я прийшов до цього ресторану молодим, високим, красивим офіціантом. Чого бажаєте? О, не те, що зараз. О! Мабуть, мадам Кароліна здогадалася привітати мене з ювілеєм. О, кого я бачу? Дядя Пелікан. Молодий хазяїн, синуля власної мумулі. Дядя Пелікан, скажіть, чи бачили ви сьогодні мою матусю? Так. А який в неї настрій? Ой, вона, не покладаючи рук, працює на збільшення продукції склофорфорової промисловості. Тобто як? Ну, як завжди, трощить посуд. Це дуже добре. А що? Саме сьогодні я збирався їй дещо розповісти. А, ні, не раджу. Що? Не раджу, день тяжкий. Але, дядю Пелікане, чекати більше не можна. А що? Що треба? Скажіть, чи бачили ви таку чарівну нафарбовану блондинку 16-го номера? Мадмуазель Марі Латуш. Так. Особа дуже неприємна. А ви що? Закохані? Дядя Пелікане, більше. Так. Вона вам до вподоби? Ще більше. Так. Чи не хочете ви, борони Боже, одружитися? Ще більше. Ми вже одружилися. Так, дійсно. Куди вже? О, більше. Ать. Що? Дядя Пелікане, але повірте, моя Марія чудова дівчина. Я розумію. Справа в тому, що вона, як би це сказати, вона з особливого середовища. А, зрозумію, розумію. Вона із цирку. Із цирку? А коли ваша мамуля дізнається, що ваша дружина циркачка, вона геть увесь посуд переб'є. Ні, це мене не влаштовує. Ні, не влаштовує. Скажіть, саме сьогодні, коли в мене ювілей, і раптом такий сюрприз. Господи! Тікайте, тікайте! О, приємний голосок у нашої хазяйки, ну й порода. Гібрид тигри гримучої. Неподобство! Неподобство! Неподобство!
неподобства! Що? Що? Зараз я вам носи повідкручую! Неподобство, сусіди, неподобство. На кухні бруд, посуд непомито, в залі порожньо. Клієнтів немає, а якщо вони є, вони по дві години чекають на замовлення. Ану, підійдіть до мене, підійдіть до мене. Я вам зараз носи всі повідкручую. Геть! І почну з цього старого нероби. Пелікана! Пелікане! Ось де ви, пане Пелікане! Зараз вона мене привітає. Я спеціально вас шукала для того, щоб привітати з тим, що ви з кожним днем стаєте все дурнішим, дурнішим, дурнішим. Кінця і краю цьому не видно. І якщо далі це буде продовжуватись, ви найближчим часом вилетіте з моря старану, як корох з пляшки. Дякую, привітала. У мене голова, у мене голова йде обертом у нашому ресторані. Зелена попуга клієнтів все менше і менше, а у нашої там ресторані рудий пес. Справи йдуть блискуче. Ясно! Вся справа у метр дотелі. Ах, мадам Кароліна, мадам Кароліна, і ви говорите мені такі слова сьогодні? А що сьогодні? Саме сьогодні. Ну, що сьогодні? Невже ви забули, що? Що саме сьогодні минає рівно 40 років, як я прийшов до цього ресторану? Боже мій, яке свято, а? Я тоді був високий, стрункий, молодий юнак. Невже ви забули нашу молодість? Пам'ятаю. Клікан, підійдіть сюди. Клікан, скажіть мені, на що ви схожі, а? На маму. Я питаю вас, на що ви перетворились? Ну. А пам'ятаю я. А я теж пам'ятаю. На що? Я пам'ятаю. Що? Я пам'ятаю, ви тоді були така. Маленька-маленька. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Така пухкенька-пухкенька. Ну, перестаньте, я ніяковію. Така рожева-рожева. Так-так-так. Наче поросятко. Так. І ось це поросятко росло-росло. Так-так. Росло-росло. Так-так. І виросло за такісінького поросятки така здорова. Що? Що виросло? Та вже що виросло, це виросло. От справді ніколи не вгадаю, що з якої дитини може вирости. Клікан, що ви робите? А? Це одно тарілки витирати. Та ні, я вас питаю, від чого ви плачете? Від незабутніх. Спогади. Ах, Пелікане, ви справжній друг. Молодість, юність. Ах, юність, юність. Де ти? Сон кружляє лися край вікна, уже ніхто не п'є холодного вина. І хоча як навесні цирк запалює вогні, а від холоду і суму не втекти мені.
замолив тебе ковритку золоту, а вітер з дубок шлак зриває у саду. Краплі роять небеса без початку, без кінця, тільки хвалю, що вракає осіколиця. Кроки мої старенькі коні їду в барвистому фургоні. Кроки – це просто балаган на арені пелікан. Це аж 40 років престарання. Кохаю, прошу, прошу, пані, зроблю сальто-мортале для тебе, рибко золота. Ти мене настроїв на ліричний лад, ідуть дощі і на порозі снігопад. Ти герой або простак, ти багач або бідняк, а не від зими на скронях не втекти ніяк. Ти лови мене як рибку золоту, а цілував оту рудень і худу. Пелікан, кинь печаль, не кажи мені прощай, ми з тобою ще нічого, ще горить свіча. Колись було вас дуже мало, раптом вас так багато, дуже стало хоч. Тарілку розіб'ю, скажу тобі, люблю. Хай тобі са наші роки вище, з тобою слава, слава Богу. Африканську колонію. Пелікане!
він мене більше не бачив. От щасливий. Та я вийшла заміж за іншого. Так. Спочатку було нелегко. А я думаю, лаяти чоловіка цілісінький день. Але коли народився Тоні. Тоні, ах, вона в Кароліна. Тоні. Так. Я як зараз його пам'ятаю. Ота кішенька крихітка. Крихітка. На голові волосечка. Мало-мало. Мало-мало. А мордочка, мордочка така дурненька-дурненька. Словом, точнісінько, мумуля. Милий, милий хлопчик. Так. Де він зараз? У дами номер 16. Ні. Якої дами? О, 16-ї. Тобто з номер 16. Ви знаєте, куди б Кароліна? Вона весь час стоїть до гори ногами. Тобто униз головою. Чому? Тобто... Чому до неї пішов Тоні? А не хто-небудь з прислуги? Я... І взагалі ця дама із 16-го номеру мені не подобається, а Тоні розбеститься. Розбеститься, ну нічого. Споважніє, споважніє, як тільки одружиться. Що таке? Не хвилюйтесь, мадам Кароліна, це в мене легенький вірусний грип. Відійдіть від мене, відійдіть! Я можу не впоратись з цією інфекцією. Господи, невже є така інфекція, що з нею впорається? То ви хочете, щоб Тоні... Одружився. Про посах подбала, наречену придбала, через 3 тижні весілля. Так, але ваш Тоні вже... Що? Тобто я хотів сказати, що вас Тоні вже... Що? У такому віці. Ну-ну-ну. І якщо подивитися на нього з психологічної точки зору, ну? То з точки зору фізіологічної... Пелікане, пелікане! Скажіть мені, що ви мелите? А я й сам не знаю. Але, мадам Каролін, якщо подивитися з одного боку, виходить, щось незрозуміле, а з іншого теж, а з третього... Пелікан. Господи, хоча б мене хтось покликав. Пелікан! Іду. Пробачте, мадам Кароліна мене кличе. Пелікан! Іду! Пелікан! Іду! Боже, він став ще дурнішим, ніж 30 років тому, якщо це можливо. Мій синуля! Синуля! Ізі сиди! Мамо! Тонь! Моя кригітка! Моя кригітка! Мій марципанчик, мій марципан, моя сливка, моє яблучко. Тоні, Тоні, ти мерзотний такий. Ти куди? До цирку. Куди? Тобто до університету, мамо. Стій. Забудь про університет і згадай про ресторан. Ти давно береш уроки у пана Пелікана. І я повинна подивитись, чому ти навчився. Мама, ти покажеш своє мистецтво. Мама. Сьогодні. Мама. Зараз. Але я сьогодні не можу. Мама. Можеш. Я сьогодні не можу. Мамуля каже, можеш. А я кажу. А мамуля, мамуля! Мамуля каже, можеш. Пелікане! А Марія чекає на мене. Пелікан тут. Пелікане. Сьогодні Тоні буде працювати з вами за 7 столом. Але я рішуче заперечу його. Заперечу? Не зовсім рішуче. Тобто, зовсім не рішуче. Тоні, візьми серветку у пана Пелікана. Вийди вперед і посміхнись. Не можу. Тоні, робіть так, як я. Ну, так і я можу. А, ну. Тоні? Ти вже сказав? Зараз. Я більше не маю наміру чекати. Люба матінко, порожнеча й безглуздість моєї
біографії. Біографія, дядю Полікане, скажіть, ви у вас все ж таки великий добрий, життєвий добрий, досвід. Добре, я не такий боягуз, як ви. Вчіться. Люба, мать! Мама. Я вас слухаю. Мама, дам Кароліна. Я вас слухаю. Безглуздя і порожнече моєї Полікане, скажіть мені, кого цікавить ваше бібі? Хвалити Бога вже нікого. Я теж не можу. А я можу. Мамоньєр, я кохаю Тоні, а Тоні кохає мене. Пробачте, я якось не зовсім дочула, що ви сказали. Я думаю, ви добре почули. Але коли ви, матусю, з малку хворієте на глухоту... то я можу повторити. Я кохаю Тоні, а Тоні кохає мене. Тоні! Тоні, що це значить? Ви що, посватались? Ні, вони не посватались, вони вже одружились. Але хто? Хто ви така? Я? Акробатка. Виступаю під ім'ям Мабель Гібсон. Я із цирку. Із цирку? Ви із цирку? Так ви із цирку! От бачите, що ви накоїли у вашій мамулі, і в цирку в горлі застрягло. Так ви із цирку? Так, я артистка цирку. Циркачка! І пишаюся цим! Ну от, знайшли спільну мову! Полікане, вона із цирку. Із цирку. Полікане, вона... Всі за мною! Яка завтра виходить заміж за того, кого не кохає. Вона чекатиме вас увечері в ресторані «Зелений Бабуга». Ваш друг Марі. Навіщо я прийшов сюди? Адже завтра вона виходить заміж. А я їду звідси. Гастролі скінчились. Теодоро, навіщо ми приїхали сюди? У нас з весіллям стільки клопоту, а тут... Син хазяйки цього ресторану – мій друг. Він повідомив, що Етьєн перед від'їздом повинен зайти сюди. Я скажу цьому
принцеві арени все, що я про нього думаю. Своє слово видали мені, а думки віддаєте йому? Я нічого не можу з собою вдіяти. Добрий вечір. Прошу вас. Ось меню. Чого бажаєте? Повечеряти. Подавайте на свій розсуд. Ну, якщо на мій розсуд, я б порадив вам повечеряти в іншому місці. Ви знаєте, тут навпроти є чудовий ресторан, Рудий пес. Я звідси не піду. Моя наречена звідси не піде. Гаразд. Я їх зараз так нагодую, що вони забудуть сюди дорогу. Чому його так довго немає? Не знаю. Можливо, заліз під купол і впав звідти. Дуже смішно. Свіжа? О, ще пак. Щойно бігала. Смачного. Бургунського. За одну хвилиночку. Містер Ікс, сьогодні ваш останній виступ. Так, я їду завтра вранці. Гастоне, коли ми їдемо на курорт? Завтра ввечері. Одразу ж після одруження. Гастоне, сірники. Пелікан! Слухаю. Сірники. Одну хвилиночку. Я, мій друже, слухаю. Передайте ці сірники тому пану. І зробіть так, щоб він вийшов звідси на декілька хвилин. Зрозуміло. А як його ім'я? Барон де Кревельяк. Торгує скаковими кіньми. Скаковими? Він зараз вискочить з нашого ресторану, як корок з пляшки. Ой. Прошу! Скажіть, ви будете... Барон де Кревельяк. Так, це я. Ось бачите, Теодоро, мене всі знають. Вам щойно телефонували. У вас на стайнях пожежа. І згорів директор. А коні? А коні одразу погоріли. Одні хвости залишили. Де у вас телефон? Прошу сюди, скажете, я дозволив. Місьє, хвилиночку. Ви хотіли поговорити зі мною? Так, я хотіла дізнатися, навіщо ви взяли участь в цій інтризі? Хотів дізнатися, чого ви варті? Любові чи зневаги? Зневаги? За що? Читайте. Завтра я одружуюсь. Теодора стане мадам Вердьє. Вона ставить одну умову. Назавжди порвати з тобою. Це неправда. Тепер я все зрозуміла. Мій чоловік, боячись нашої зустрічі, обмовив мене перед вами. А мене перед вами? Я не винна в цій омані. І я це зрозумів, я тільки ближче познайомився з вами. Але я став мріяти про більше. Я почав боротьбу з бароном за вас. Ось чому я змушений був носити цю маску. З маскою чи без неї? Я...